Через діяльність таріючого циклону 4 серпня в більшості областей України місцями пройдуть короткочасні дощі, а от на лівобережжі з грозами. При цьому у західній частині України переважатиме суха малохмарна погода. Температура повітря у четвер суттєво не зміниться. Упродовж дня очікується від 25 до 29 градусів, а на Закарпатті та в Луганській області – до 30 градусів тепла. У Києві залишається висока ймовірність дощу з грозою. Температура повітря при цьому коливатиметься від 26 до 27 градусів тепла. Через високу вологість почастішують нічні та ранкові тумани, а тому водіям слід бути особливо уважними. Видимість погіршиться до 300-500 метрів. Але у другій половині тижня тепла погода повернеться. Дощі зміняться сонцем та спекою. Стовпчики термометрів поповзуть вгору, адже температура коливатиметься від 28 до 33 градусів тепла.